Чим саме Миколаїв цікавий іноземним інвесторам та перспектив розвитку міста, обговорили під час сумісної прес-конференції міський голова Олександр Сінкевич та запрошена гостя – екс-спікер Європейського Союзу з питань зовнішньої політики Віола фон Крамон та Убадель. На початку прес-конференції іноземна гостя розповіла, що Миколаїв відвідує вдруге. Перший раз в нашому місті вона була рік тому, коли діючий міський голова ще був кандидатом на посаду мера. Віола була депутатом німецького парламенту, Бундестагу, а також політиком місцевого значення, тож добре розуміється на завданнях, які має виконувати місцева влада. И я вам должна сказать, что если я сравниваю Николаев с городами, например, в Германии, где тоже вот так вот примерно такое же население, 500 тысяч человек, то я должна вам сказать, это не совсем простая задача. Что мы делали эти два дня? Конечно, мы смотрели и разбирали возможности, которые есть в Николаеве. Мы искали, значит, возможности найти инвесторов, которые бы приехали сюда. Не тільки з Германії, але й з Європи. Віола Крамон підкреслила, що в Миколаєві є досить багато підприємств, вкладати кошти в розвиток яких за певних умов буде цікаво не лише європейським, а й українським інвесторам. Самый правильный путь при этом, это то, что я слышала, то, что здесь делает тоже господин мэр, это инвестировать для начала в то, чтобы город стал привлекательным. То есть это социальные службы, это школы, это детские сады, это инфраструктура города. Іноземна гостя рекомендувала залучати до розвитку міста, його інфраструктури, активних городян і особливо молодь. В свою чергу Олександр Сінкевич нагадав, що спочатку молодь потрібно виховати і привчити до порядку. Підростаючі покоління мають поважати чужий труд і потім робити власний внесок в покращення життя в місті. Для мене, як для міського голови, дуже важливий баланс в розподіленні бюджету. Це не тільки комунальні служби, це не тільки дороги, це образування, це культура, це здоров'я. Тому іноді деякі речі, які на поверхності, ливньовки, дороги, криші, вони затмівають найважливіше – це людський потенціал. Туристична, IT-галузь, сільгоспідприємства – найголовніше, на думку Віоли Крамон, інвестувати в різні галузі, не зациклюватися на чомусь одному. Але кожна з цих галузей має бути востребувана. Ми запланували кілька направлень, головне з яких – це були транспортно-логістичний хаб і образовательний кластер. Тобто то, чим, скажімо так, то, що може... То, что необходимо стране с новейшей экономикой, это образованные, умные люди. При цьому міський голова підкреслив, що транспортно-логістичний хаб Миколаєву потрібен набагато менше, адже від перевезення товарів міська казна не отримує жодної копійки, а от освітній кластер потребує системного підходу і розвитку. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.